Несанкціоноване проникнення в Ужгородський міськрайонний суд виявили внутрішні камери спостереження. Інцидент трапився у ніч з 23 на 24 квітня. Двоє зловмисників зайшли через задній вхід та перебували у будівлі більше 3 годин. Як наслідок, у робочому кабінеті голови суду працівниками СБУ було виявлено технічний пристрій негласного зчитування інформації. Так звана прослушка була вмонтована у підлогу та приєднана до мережі живлення. Як було переглянуто відео і встановлено цей факт, голова суду звернувся з відповідною заявою до Служби безпеки України. І, власне, вже працівники Служби безпеки України виявили в приміщенні в його робочому кабінеті відповідний пристрій для негласної зчитування інформації, тобто прослушку. На камерах відеоспостереження зафіксовано, як зловмисники потрапляють до суду з чорного входу, тобто не з фронтального, а з чорного. А, власне, пропуск у нас здійснюється і сидять, власне, охорони біля фронтального входу. Слідів злому вхідних дверей запасного входу правоохоронці не виявили. Керівництво суду акцентує той факт, що будівля знаходиться під цілодобовою охороною нацгвардійців. Тож як охорона не помітила сторонніх осіб в нічний час, залишається загадкою. Слід додати, що в кабінеті голови суду зберігаються матеріали судових справ, зокрема і тих, які містять приватну інформацію їх учасників.